quiero este pasando. Був професіонал в своєму ділі, дуже требовательний, але багато що знав. Це йому допомагав його бойовий опит, який він набув в зоні проведення АТО і ООС. І от Харківської області в цьому місяці він загинув. Але загинув як герой. Він зі своїм підрозділом зустрітив ворожий наступ. І загинув іменно на полі бою з гранатою в руці. Але цим він спас багато своїх хлопців.